І ось настала ця найдовгоочікуваніша мить – виступ наших четвертих учасників. Людей, заради яких наші зірки пройшли усі ці жорстокі, нелюдські випробовування. Я нікого просто так звідси не випущу. Всі пройдуть жорстокі випробування. Дідя, ніхто і не тікає. Вже всі готові до вокального бою. Отже, давай поглянемо, заради якого бажання приїхав до нас головний тато України Олександр Карауш з команди «Жені». Увага на екран! Я думав над тим рішенням, як це взяти жінку з чотирма дітьми, але любов у нас сильніша. Ну, ми знайомі з ним, мабуть, з народження. Така, як ти, буває раз на все життя. До того, як ми зустрілися знову після школи, пройшло десь років з 15. Вона народила діток, тим часом ми майже так не бачилися, але вона завжди була в мене в душі. Коли я розсталася з першим чоловіком, цей період здавалося, що вже якби життя і закінчилося. Я дуже боявся освідчитися, не знав, як вона зреагує. Я молодший трішки був, ну трішки 7 років. Ходить до мене і каже: «Оксаночка, я тебе дуже кохаю, і я би дуже хотів бути батьком твоїх діток. Я би дуже хотів все життя прожити з тобою». Деякі люди сказали: «Нащо йому, це ж великий тягар». Але я так не думаю. Я думаю, що ми будемо до кінця життя разом. Ми дуже його любимо. Я від дітей завжди чув, що вони хотіли би з'їздити на море. Малюнки малюють там море, дельфінів там. Я так запитав, вони кажуть: «Ми ще ніколи не були на морі». Я ниряю і бачу там дуже красиві водорощі і риби. Дуже сильно хочу звозити їх на море. Я там ще й сам не був ніколи. Саша – учасник з народу, в нього дуже гарне бажання, тому вся Україна боліває зараз на нього, а його жінка і діти так само тримають кулаки. Жінка, ви знаєте, що у вас найкращий чоловік? Знаєте то чи ні? Знає, каже, діти, чуєте? У вас найкращий тато. Оплески, оплески! Саш, ти так само, як я зі села, так? І уяви собі, ти перемагаєш в нашій програмі, 40 тисяч пхаєш в великий кульок, їдеш в село, і там зустрічає хто? Теща. Крокодил, я жартую. Тебе зустрічає все село! Давай зробимо репетицію. Робимо репетицію на нашій сцені, а ти співай, щоб це не стало. Слова не забувай. Ми починаємо. Ходи сюди. Це шоу «Співай, якщо зможеш». Я хочу втекти в дрімучі ліси, я втомився від міської асфальтної краси. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і профілакторії. У мене на канапі лежали дівчата, вони хотіли кохання у мене забрати. А на стіні висить старенький килимок, я проглядаю його крізь сигаретний димок. Там олені, олені, не бриті і не голені, і ніч створіння в них смо з'їсти чить коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені. Я вчора розмовляв з директором Чукотки, він боксив, а я налив йому стаканчик. Фотки, ми дивились в мікроскоп, строєння я генів, а я дивився на дівчат, а думав про оленів, там дівчата, де олені, красиві, не голені, дивні створіння, без мозків і без коріння, олені, олені, не бриті, не голені, олені. Я хочу втекти в тримучі ліси, я втомився від міської асфальту. Мене задовбали трамваї і колії, кондуктори дебіли і хрипів акторії. Олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них смузки стачать коріння. Олені, олені, не бриті і не голені, олені. Олені, олені, не бриті і не голені, олені. Не бриті, не
олені, не бриті і не голені олені. Ти молодець! Це Ванька. Але, послухай мене, виграєш гроші, приїжджаєш додому, закриваєшся на 3 замки і ставиш додаткову колодку. Нікого не пускаєш. Жінка, чули мене чи ні? Нікого до хати не пускайте. Гроші на море, щоб витратили. Йдемо до журі. Хто як не він знає, що таке нахальні сусіди і набридливі родичі. Сергій Притула. Доброго вечора, Саша. Найскоріше, доброго вечора, колего. Мало хто знає, але перший запис в моїй трудовій книжці липень-серпень 97-го року «Маляр-штукатур». То я. От, то ми з вами трохи колеги. Я дивився цей номер, тілом був тут, а думками перенісся в кінець 90-х, в свої студентські часи, коли ми з друзями в гуртожитку виробляли приблизно все те саме. Шампанське в очі лилося. Це був розігрів, вормап, як кажуть нас з баражі. Єдине, що нам за таке дозвілля, ніхто не пропонував 40 тисяч гривень. Ви були великим молодцем, я знаю, як то тяжко співати, коли тобі шампанське роз'їдає очі. Є певні претензії до вашого вокалу, вочевидь. Дійсно, найкраще пояснення – те, що ви вокаліст з народу і не професіонал в цьому сенсі, тому тут можна зробити якісь зноски. Загалом, єдине, що я хочу сказати, ви великий молодець, ви показуєте своїм прикладом, на які жертви можна йти заради здійснення мрії найближчих людей. Спасибі, спасибі. Діма Холоденко! Олександр, оце так погуляли. Гарно, дуже гарно, файно і цікаво. Ось його, українською. Отак от. Ще трошки, всі будуть говорити українською. Так, на українській, яка має різниця? Що? Гарні в нього очі, правда? Які добрі. Ти знаєш, я сьогодні... Когда готовились мы к программе, нам рассказывают о каждом человеке из народа. И я сегодня, правда, вместе с девочками, с нашими редакторами сидела и ревела. Ревела, потому что, знаешь, ну, в какие-то моменты хочется верить в чудо каждой из нас, особенно каждой девушке. И когда слышишь историю, такая история, как у тебя, то просто, ну, правда, просто хочется плакать от счастья за кого-то, у кого это счастье где-то рядом, где-то близко. Я сегодня хочу сказать привет твоей семье. Вставайте. Это все дети, это все большая одна семья. Сегодня все приехали поддержать своего самого сильного, самого хорошего, самого смелого, самого любимого. И, спасибо. Вы пели, мне безумно понравилось ваше выступление, но еще больше, безусловно, теперь вся страна влюблена в вашу семью. И поверьте, теперь вся страна сделает так, чтобы ваша мечта осуществилась. Саша, оцінки вони вже мають, але ми не кажемо, ми збираємо інтригу. Це шоу, співай, що зможеш. На відміну від виступів наших зірок, за свій спів народний вокаліст отримає не один, а відразу 5 балів за суддівський голос. Ще ніхто не виграв! Не накручуйте себе! Що ж, а попереду у нас надзвичайний, неймовірний учасник, останні випробування і найфеєричніший пекельний фінал. Залишайтеся з нами!